Цієї ночі в Саксаганському районі зайнялася станція технічного обслуговування. Вогонь знищив два авто, ще три потребують серйозного ремонту. Повністю вигоріли автомобіль Audi та автомобіль Mercedes E-класу. Також було пошкоджено ще три автомобілі. Це Mercedes Vito, Ford Transit та Volkswagen. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Площа пожежі склала 35 квадратних метрів. Причину пожежі встановлюють правоохоронні органи.